Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Гарна погода, яку тепер ми майже не помічаємо. Чисте небо, якого сьогодні над Києвом немає, над Києвом та іншими містами нашої держави. Через ракетні удари сліди від ворожих літаків. Вулиці тихі, але я знаю, я вірю, що це ненадовго, не назавжди. Для того і працюємо, для того і боремось, для того і не віддаємо свого. Сьогодні ми відзначаємо суто наше українське свято – День добровольця. Саме наша здатність миттєво об'єднуватись у час випробувань, знаходити спільну мову і боротися разом, створювати наш характер, український характер. Ми можемо не помічати одне одного у звичайному житті. Погодьтесь, таке з нами буває і бувало. Але коли бачимо загрозу нашому способу життя, нашому життю, нашому духу, коли бачимо загрозу Україні, нашій державі, ми не вагаємося ні хвилини, якщо ми українці. Ми об'єднуємося, ми робимо все, щоб захистити своє. Українців не треба переконувати, щоб ставати добровольцями. Українців не треба стимулювати, щоб почали допомагати одне одному. Потужна підтримка Збройних сил всім народам України, щирий волонтерський рух, масовий вступ до тероборони, солідарність усіх наших людей – це передумови перемоги, передумови звільнення всієї нашої країни, єдиної і найкращої. Україна для нас не просто територія, як для окупантів. Вони ж тут нічого не розрізняють, не розуміють нічого, саме тому для них усе це просто мішень. Україна для нас – це мільйони щасливих миттєвостей, рідних символів, пам'ятних місць. Ми відчуваємо цю землю. Україна для нас – це наше життя. І тому мільйони людей стали на захист нашої держави сьогодні. Тому сьогодні ми всі добровольці. Усі, хто захищає Україну, наших дітей, хто захищає наше майбутнє, усім, хто відчуває цей вільний поклик до захисту України. Хто доброволець у боях чи в інформаційних військах, хто захищає дороги, захищає наші міста, усім дипломатам, офіційним і неофіційним, усім, хто допомагає з технікою, хто зберігає бізнес, хто постачає необхідні товари, необхідні продукти, хто рятує і хто лікує за будь-яких умов, хто працює на транспорті, хто забезпечує зв'язок і ремонтує мережі. Усім я вдячний і щиро вас вітаю. Кожного з добровольців, кожного з мільйонів, які разом працюють на перемогу. 19-й день нашого спротиву. Збройні сили України тримаються мужньо і креативно. Ми завдаємо таких втрат ворогу, що він вже не знає, де ще шукати резервів, де ще шукати допомогу. Допомогу собі, допомогу окупанту. Це жалюгідно, але ми не маємо права розслабитись. Російська держава готувалася до цієї війни десятки років. Вони накопичували значний воєнний ресурс заради зла, заради підкорення сусідів і заради знищення України, Європи, якою ми її знаємо, яку ми цінуємо. Тому потрібно триматись, потрібно боротись, щоб перемогти, щоб пройти до заслуженого українцями миру, чесного миру, з гарантіями безпеки для нашої держави, для наших людей. І щоб покласти це на папір. У переговорах, складних переговорах, сьогодні вже почалась відеозустріч делегацій, вона триває, всі чекають новин ввечері. Ввечері обов'язково доповімо. Поки держава воює, поки народ захищається, має зберігатись і відновлюватись економіка України. Настільки, наскільки це можливо в наявних складних умовах. На вулицях міст має з'явитись життя. Там, де дозволяє безпека, там, де це можуть забезпечити просто люди. Аптеки, торгівля, будь-який бізнес, це неважливо, який може
просто працювати сьогодні, щоб країна жила, щоб вже починалось відновлення України. І це залежить від кожного з нас, від кожного, хто здатний працювати. Економічне придушення України – це одне з завдань війни проти нас сьогодні. І ми маємо відбитися також і від цього. Зберегти нашу економіку, наших людей. Тому уряд отримав чітке доручення сьогодні повернути малий та середній бізнес, прибрати усе, що заважає, максимально послабити податки, прибрати усі складнощі, абсолютно усі, щоб система не тиснула, щоб люди знали, що вони можуть працювати так, як вони можуть, там, де вони можуть. На час війни і для післявоєнної розбудови потрібна нова податкова модель. Потрібно оновити і фінансові правила, щоб люди відчували, що можна проявляти гнучкість, відчували, що всі гроші та цінності будуть збережені і що можна не боятись втратити щось, бо держава Україна гарантує кожному безпеку, гарантує безпеку активам і накопичуванням. Кабінет міністрів України вже працює над тим, як оформити це нормативно, день-два будуть деталі. Українці, українки, російські війська продовжують знищувати нашу інфраструктуру, продовжують бити по наших містах: Київщина, Чернігівська область, Сумщина, Харків, Південь, Донбас. Але знайте, ми все відбудуємо, ми все відновимо, кожну вулицю, кожного міста, кожний будинок, кожну квартиру, кожного українця. Після війни, я впевнений, ми зможемо зробити це швидко. Ми спрямуємо на це усі наші сили, усю допомогу світу. Ми вже формуємо фонди, щоб Україна жила. Але зараз, коли окупанти ще на нашій землі, ми маємо бити їх так, як тільки можемо, гнати їх так, як тільки вміємо, захищати міста, захищати села, захищати кожного, кожен метр нашої землі. І кожну частинку нашого серця, української душі. Допомагайте одне одному, підтримуйте одне одного, підтримуйте оборону, захищайте державу. Разом точно переможемо. Слава Україні!